Після початку змагань, після оголошення про відкриття змагань, зброя учасників повинна зберігатися виключно в отаких от стрілецьких пірамідах, пірамідах для зброї. Сюди стрільці її ставлять по приходу на вправу, звідси вони її беруть під час виклику судді, виклику суддею на виконання вправи або під час виклику в зону попереднього заряджання, про яку я трошки пізніше розповім. В піраміді збройній дозволяється заміна дульних звужень на рушниці за потреби. Це єдине місце, де можна це робити, крім safety area, це єдине місце на матчі, де можна міняти дульні звуження. Робити це на лавочках, стоячи поза межами піраміди, заборонено.